Вона пахла вітром Айпетрі, кавунами з баштану, не носила ніколи помаду, знала розклади всіх поїздів на південь, мала в кишенях джинсів стільки сил і стільки ідей. Ці рядки тільки абзац із поезії, написаної Роксоланою для книги «Кримський інжир». Дівчина – одна з 35 авторів, що виграли конкурс і стали частиною книги. Про Крим пише, наче там виросла. Насправді на півострові дівчина ніколи не була. Іноді ми пишемо тексти про ті землі, про тих людей, навіть яких ми не бачили, але ми відчуваємо певну спорідненість з ними, ми відчуваємо, що це частина нашої історії. Видання вийшло на двох мовах – українській та татарській. В Ужгороді про книгу говорили в рамках дискусії «Крим та Закарпаття. Бачення майбутнього». Ми сьогодні приїхали в Ужгород з проєктом «Кримський дім об'єднує серця», і це вже четверте місто, куди ми привозимо дискусії, майстер-класи, літературні читання і знайомимо мешканців міста і регіону з кримськотатарською культурою. І намагаємось зробити, щоб Крим був набагато ближчим, ніж він зараз є, хоча б у ментальному плані. Говорили про спільне між Закарпаттям та Кримом. Учасники заходу кажуть, спілкуватись на цю тему нині необхідно. Кримське питання є нашим питанням і треба піднімати це питання. Більшість проблем, які в нас є в нашому суспільстві, вони виникають саме через замовчування якихось певних інформацій, якихось певних ситуацій, які складаються в тій чи іншій частині нашої країни. Тому треба говорити один з одним, слухати один одного, намагатися розуміти. Ми цікавимося кримською культурою і знатися саме і кримські татари, я вважаю, це дуже традиційно. А такий формат дискусії в місті теж не рідкість. Це вже третя дискусія проєкту «Варош Токс». Варто додати, Ужгород – четверте місто, куди завітали з культурно-соціальним проєктом «Кримський дім об'єднує серця».